Правозахисник сіяниця Олексій Михайлович на тематику антиколекторства Україна, міста Київ. Чому? Що побудили це відео підсняти? За ту неділю до нас звернувся особисто до мене. Ми ведемо групу «Антиколектор», Хто не знає, долучайтесь до антиколектор клуб. До групи антиколектор в Фейсбуці. От. До нас звернули журналісти НТН і Вісті. Конкретно до мене питають Олексій, ви як антиколектор з опитом, підкажіть громаді з приводу мораторія нового президента на, як то кажуть, безпосередньо на давлення на людей, що не буде давлення людей, що не будуть пені нараховувати. От. Там тематика, що вони там будуть дзвонити, там, там не з часу до двох. Що нікому лишньому не перезвонять, жодного матюка не загнуть, жодної погрози не загнув. То я, як правозахисник, я ж кажу з опитом, що додав до цих 6 років в антиколекторство, додавте ще 3-4 роки брокером, був кредитним. От, працював з банками в законний спосіб. Тобто 10-річний досвід у мене в антиколекторстві. І про що йде мова? Що я допустимо, які там питання були, зараз нагадаю, і перекажу вам. Ну, по перше, з приводу цього питання, чи буде, чи не буде все отак, от е класно, як пан Зеленський, як то кажуть, там в законі уложив, от я кажу: ну будемо вірити, будемо вірити, будемо надіятися, ну не будемо і не плашати. Боржнику все одно треба знаходити недорогого правозахисника антіколектора, боржнику все одно треба писати всі ці запити, звернення. Боржнику все одно треба писати на Мінфін в першу чергу скаргу, на, сами, на Національний банк України, на офіс президента, от, на спілку по споживачам. От, безпосередньо чому? Тому що мої всі пишуть клієнти, ссилаються на перший Мораторій президента ще в 2020 році, що там є чітко закон, що прописано безпосередньо, що в карантин жодних оцих давній не повинно бути, жодних начислень і все. Тобто, оскаржувати всі пені, всі давлення треба, всі ці 5-6 мораторій президента треба виписати, прямо циферка в циферку, вказувати в жалобах. Безпосередньо поліція поліція да, там, і кажуть, і кришує, і так саме. Ну і я трохи бачу, що вони так не дороблюють як то кажуть, своє. А в багатьох случаях, як то кажуть, і підтримують банду колекторів. От тобто, як з поліцією працювати? З поліцією треба так працювати. Ти собі спокійно отримав відмову в своєму районі в області. Ти дублюєш цю скаргу з невідповіддю і нереагуванням поліції в управу. Вашу області, допустимо, якщо це Київ, то в Київське управління поліції на бездіяльність той поліції районної ти пишеш скаргу. Потім пишеш скаргу в Міністерство поліції, дублюєш. Так само на бездіяльність і в прокуратуру. Тобто закручуєш, як воно правильно кажеться. Робиш, як то кажуть, сприяння органів влади влади, щоб воно сприяло даній проблемі, а не ігнорувало. І таким образом ти включаєш два-три міністерства друг на друга і показуєш, хто як то кажуть, тут був бездіяльний. У них там завжди, знаходяться, як то кажуть, в підрозділах люди, які за це жарять, як то кажуть, своїх співробітників. Це так, по-простому, по сільському, як то кажуть. Потім не забувайте, як мене професор Серезньов ще навчив. Шановні боржники України, не забувайте звертатися до лікаря. Чому? Тому що коли ви, кожен з вас це просто ви так, як то кажуть, ну увагу цьому не приділяли. Кожен з вас, коли вас ото починають дрочити ті калітара дзвонками, ваших родичів, ваших людей з роботи, сусідів, все, у вас виходить паніка. У вас рушаться сім'ї, у вас рушиться здоров'я, давлення, тиск, сердечко, ви таблетки п'єте. Це треба йти до лікаря, фіксувати. Ну, лікарю, понятно, що ти не будеш там приходити розказувати свою кредитну історію. Ну ти повинен розказати, що в тебе після робочої зустрічі почалося сердечко, давлення, все остальное. Зафіксуйте, будь ласка, береш потім цю довідку і долучаєш до справи в справі по даному боргу в карантин, за який вимагають з тебе. В незаконний спосіб ті чи інші борги. І яким ще способом ще другий вже злочин. що способи вже йдуть тупе вимагалого. От. Потім що я ще говорив? Ну там питали, які там дії заподівають типу, колектора. Ну, всі знають Порнокалаш, всі знають обзвон друзів-родичів, всі знають там самий, обклейка під'їздів, домов. От. Е, ще було питання Олексій. E, всі ж знають, що я колись ще в органах в управлінні e, ГАЇ міста Києва, от, тобто теж то, то, то є сноровка, як то кажуть, і по МВД і зв'язі, і співпраця. Тобто питають, як же ж беруть ці на мора? І от, допустимо, коли там родина живе, там вулиця Хрещатик, так условно, вулиця Хрещатик, квартира там Хрещатик 1 там, допустимо, перша квартира. Як коли боржники поміняли всі номера? Замінили на нові, як на другий день коліктора узнають, що ці номера, е і і вони придбали і дзвонять вже їм. Як? Кажу, ну це, як то кажуть, сотрудники по-любому поліції сливають, тому що вони можуть подивитися по базі комп'ютерні, які нові телефони приходять на е квартиру 1 Хрещатік 1. Потім, в силу шестирічного досвіду, я куча фактажа бачив, що поліція ловила Київ старосотника, МТС сотрудникам, Лайфу сотрудникам мається на увазі, що перепродували інформацію калікторам. Теж саме, як то кажуть, так називаємо. Оці ж продані мінти, те теж саме перепродавали ту інформацію, що не треба, теж в незаконний спосіб. Після роботи продавали колекторам, і зато у них все свачено. От. Потім ще було питання, хто зараз типу, крутіша контора колекторська. Ну, зрозуміло, це, як то кажуть, московська контора, Московський банк, Альфа-банк, е, який кришує наша банда влада во всіх міністерствах. Там самі круті колектора. Чому самі круті колектора? Я, условно, як бивший мент юрист що балакаю з ними по своїм клієнтам в альфа банки Ну там всі ментовські рожі вони кажуть, Олексій, у нас всі в главкі, в міністерстві там прихвачені, типа сильно там не перестарайся, тому що ми все будемо в незаконний спосіб тобі мішати. Ну, як то кажуть, упрямий. У них так не виходило. Мої клієнти всі з квартирами. І цей самий ще раз повторюсь, воровітий банк Альфа-банк. Він перекупив борги. Усіх банків України, і зараз саме саме він довбе по квартирам виселяє людей з квартир. Ну і безпосередньо і ті кредити, що надавались і, і, альфа, альфа банком, то вони теж саме і, дуже сильно знущаються з людей. Ну і там ще комплекс цих контор, десь до сотні, ще таких, що всі назв, назви не буду перераховувати. Потім, які ще тематики були інтересні. Ну, за досвід мій, я вже сказав, в принципі, що це ще з брокерства у мене досвід по кредитам. от. Ну і тут головне, допустимо, так, що буду завершувати, що ви розуміли, що розслаблятися, а ще згадав. Е, кажуть, ну допустимо, дай ж відповідь: працює чи не працює цей мораторій шостий. Кажу, не працює чого, то що є адміном групи антиколектор, Ти туди заходиш і кожен божий день, після даже цих мораторій президента, купка людей. Які пишуть, що вночі турбували, дітей турбували, родню турбували. Ось, о, будь ласка, як то кажуть, перевірте, що я не брехун, заходьте в нашу групу «Антиколектор». Червоненький у нас логотипчик логотіпчик. Ми ще кожен четвер запрошуємо під Національний банк на мирну акцію. От. Так що не вірте в це, підчитуйте, задавайте питання, я даже скину кози, як правильно писати. От. Чому? Тому що ця тема відкрита і не надійтесь, що як батько каже, що ви що можете подумати даже в голові, що банкіри вам дали гроші і вони вам їх простять. Ну, такого ніколи не буде. Захищайтесь, звертайтесь, питайте. Далі буде ще продовження цього відео. Коментуйте, от. підписуйтесь на канал, далі цю тему будемо розкривати. Дякую.